Ну що, Маш, зустрінемось внизу? А ти що, не береш засоби особистого захисту? Куди? На демонстрацію? Там ж пенсіонери. Я думаю, ми якось впораємось. Ну, не знаю, є ризик. Ти думаєш? Ну так, їм зрізали пенсії. Це єдине, що в них є. Комунальні підняли. Їм нема чого втрачати. Ну, не знаю. Ти думаєш, буде заворушка? Звичайно, минулого разу вони змусили відступити спеціальні загони. Ну, добре. Може, ти маєш рацію. І треба просто розтворитися в толпі. Угу. Слухай, Маш, а цей новий захист для колін і гомілок просто... Рибаку. Не убавить, не прибавить. Заєць, бляха-муха. Ми йдемо на мирну демонстрацію пенсіонерів, а не на Германію. Ти що думаєш, пенсіонери на танк не збирали, чи що? Так а як же ці всі спеціальні загони? Товариш капітан, Макс абсолютно правий. Ці пенсіонери, вони можуть кожної секунди почати атакувати нас квитанціями та гвоздиками. Піду перевдягнусь. Часу немає. По машинах. Так. Єжелі дійдеш. Макс, пробач. Долдона. Ніна, іди сюди. Чуєш, а що це за штрих сидить у Машки, а? Жертва. Жертва? Він що, гупи побило за те, що в нього нагелена шевелюра, чи що? Ні, він прийшов жалітися на сексуальні домагання. Цього кабанчика домагав. Слухай, а це не сьогодні Віростюк приходив жалітися на школярів, а? Ха-ха, його дівчина дістала, він прийшов написати заяву. О, хотів би познайомитися з тією гарантсерсу, це ж вона вам бітака вся. А ти з нею знайомий, он стоїть. Машка? У Машки його дома. Слухай, здуріти можна. Це ж вона, мабуть, у ліжку йому ногу прострелила. Ти що, дурний? Ні, вона просто писала мої смски. 200 штук в день. Він не витримав, прийшов написати заяву і не пощастила її зміна. Кажуть, що чим більше бугай, тим менше в нього бугайчик. От цікаво, що в нього Машка знайшла? О? Ніна. Я в інтернеті прочитав. Не очікував від тебе. Жах. Чувак, це що, спецвійська? Да. Ти що, реально служив в спецурі? Крутяк. Відчепись. Що я такого сказав? Просто він прослужив там всього 2 дні. На 3-й отримав поранення. Поранення? Це куля? А куди? Ні, цей. Панариці. Ну, болячка така з пальцями. Він коли дуже хвилюється, гризе ногті. Якось туди потрапила інфекція, потім зараження і так далі. Так а коли він зробив татуху, якщо він всього 2 дні служив? Ну, хвилювався, коли робили татуху. Ага, ясно. Що, роздражаю, коли сьорбають? А, ні, не дуже. Я впевнена, що ви не спеціально, але ви взяли мою чашку. О, вибач. Угу. Я розумію, що чашки часто плутають, особливо мою. Тому я спеціально написала на ній своє ім'я. Але все одно плутають. Дійсно. Я доп'ю і поверну, добре? Ну, ти дозволиш мені допити? Це був останній пакетик зеленого чаю. Ну так, звісно. Я ж не зовсім... Можете допити. Спасибо.
Хорошок, хорошок, я Білка, йду до тебе прийом. Привіт, хлопці. Привіт. Зрозуміло, що спецслужба – це щось особливе. У тебе немає права на прив'язаність, це занадто небезпечно. Можуть постраждати близькі тобі люди. Розумієш, в цьому вся трагедія. Ти рятуєш світ, ти рятуєш все світ, а при цьому абсолютно самотній. Навіть не знаю, навіщо тобі ці медалі за відвагу, якщо тобі хочеться просто крапельку жіночого тепла. Мішо, а ти будеш кави? Так, три ложки цукру. Ти солодкоїжка? Я теж. Можливо, підемо в інше місце? А то поруч з твоїм другом занадто небезпечно. Пішли. Перегнув паличку. Здрасте. Здравствуйте, Філіппе. Давно у вас не було, як ваше нічого. А ви тут довго будете? В сенсі, на роботі? Можна я тут біля вас посплю? Філіппе, тільки 9 ранку. Ну, тут для вас тільки 9 ранку. А для мене вже... Вже 9 ранку. Куролесили всю ніч. Ну, такое. По 5 капель з друзями. Настроєння прекрасно. А потом раз! І забув, де жив. Ого, так у вас такі каплі, їх відрами можна міряти. Давайте вас додому проведу. Но перед тим... Я хотів би знати, я взагалі одружений? Так, а що? Тоді з собою опергрупу треба брати. Навіщо? Ви що думаєте, дружина мене по голівці погладить? Ну так, качалкою. У нас ще качалка є? Ай. Тоді ще криміналістю. І спецназ. О-о-о. Привіт, ми прийшли вас підмінити. Привіт. Привіт. Ну що, є якісь зміни? Дохлий номер, ніякої двіжухи взагалі. Ха, а це що у тебе? Ти косметику продаєш? Це спеціальні примочки для засідки. Купи в інтернеті. У мене тут, значить, інфрачервоні окуляри. Раз. Ого. Бінокль дальністю 600 метрів. Два. Фіга собі. Камера з датчиком руху. І прилад для дистанційного прослуховування. Це ідеальні винаходи для засідки. Ха. Теж мені. Ідеальні винаходи для засідки. Ось о. Дивись. Бутерброди з сиром. Раз. Бутерброди з ковбасою. Два. Карти. Три. Кросворди, сканворди. Чотири. П'яс. Я вже ж. Планшет з усіма сезонами пса. Сиди і стеж хоч тиждень. Нічого собі, оце так поворот. Що там, підозрюваний? Краще. Яка бейба, які форми. Її однозначно треба заарештувати за те, що вона переодягається без штор на вікнах. О, дай позирить, Машка. Ага, зараз. Позирить. Зирь свої бутерброди. Йохана тьотя, таких там дві. Слухайте, ми взагалі-то серйозною справою займаємось. Ох, вони тут такою серйозною справою займаються. Так, все, я за кавою. Кирюха, ти зі мною? Я все ж таки залишусь стежити. Раптом підозрюваний з'явиться. Зрозуміло. Уф. Ну, дай. Ого! Якщо рай існує, то він вкритий такими бубонами. Ви впевнені, що саме в такому вигляді я маю піти на нічне чергування? Ну, Воронков, це таке розпорядження начальства. Заради вашої безпеки. А ти що, думаєш, це просто
на трасі стоять. Це не просто, це не шуточки. А якщо з тобою щось станеться? Що я скажу Юлії Вікторовні? Так, мамо моя тут до чого. Воронков, не діли мені нерви. Давай, повернися, повернися, подивлюся, все по правилу. Бляха-муха, я тепер не коп, а просто якась новорічна йо-моє... ялинка. Ну, ялинка, зато ціла. Ну, що я можу зробити? Це розпорядження начальства. Так що йди, йди працюй. Давай, давай, бігом кабанчиком, пішов. Шум, я провалився нафіг. А що, оце ви дійсно його відправите в такому вигляді на чергування? Та ні, тільки вийде з відділку, я позву його обратно. Це щоб не нив, що його заставляють одягати жовтий жилет. І всі роблять з нього курча. Ну, треба заніжати планку. Ой, це мамо. Ти знов його відпустив. Він пообіцяв нам мішок сімок. Та не обіцяв він мішок сімок. І пів барана. Блін. Що це ти робиш? Гуляш готую. Із карт? Це техніка медитації. Я намагаюся заспокоїтись. Трохи нервова останнім часом. Ценно. Я знаю, хлопці, що для вас існує тільки дві техніки медитації. Темне і світле. А не фільтроване? Ми з Мішанію не одну годину промедитували і можемо перевірити твій рівень підготовки. Дуже цікаво. Блін, Кіра, я цю штуку 30 хвилин будувала. Ти просто не готова до цієї вправи. Ми зараз тобі покажемо дійсно ефективний метод. Так, Мішаня? На, тасуй. Слухай, а реально успокаює? Міша? Сорок сім. Давай-давай. 48. 49 і... 50. Молодець. Давай. Дякую. Ти як, нормально? Ой, щось в мене в голові паморочиться. Мабуть, через те, що я нічого не їла. О, це все через твої дієти. На, з'їж. А що це? Шоколадний батончик. Пальмове масло, молочна кислота, лецитин, вуглеводів 30%, жирів 36%, ти знущаєшся? Це більше, ніж 500 калорій. Я краще вмру красиво, ніж буду жити жиробаскою. Маш, ти що? Маш, ти нормально? Алло? Є в когось щось дієтичне? Грейпфрут та морська капуста, я не знаю. Маш, ти як? Ей. Яблочко. Дайте мені. Дімон, це на день народження Міші. Ага, без проблем. А що, скільки Мішки стукнуло? 35. Міша, ягодка 5. Все, гарного дня. А я? З мене не хочеш взяти? Не треба якось. Ні, всі так значить всі, я теж хочу здати. Слухай, я просто знаю, що у тебе проблеми з... Так, я на мілені, але не настільки. Здам, скільки зможу. Ну, добре. А я з собою просто не захопила все на картці. Що робити? Ніна, не хвилюйся, потім... Ні-ні-ні, всі, значить, всі. Це наш спільний друг, спільний колега. І свято буде спільним. Я тобі розписку напишу. Що? Ну, розписку. Ти закладеш за мене скільки там. А я потім тобі поверну. Чекай, тобто я тобі позичаю? Ні, це інше. Тримай. 100 гривень. Дякую. Це дуже мило з твого боку. Слухай, а ти не міг би мені ще 100 гривень дати? Ну, знаєш, перекрити непередбачувані витрати на подарунок. Ну, якщо тобі дуже треба. Дякую. Я більше на дні народження не збираю.
мене вже третій раз мінус 300 гривень. Задовбали. Якщо ти не скажеш мені, хто твій напарник, то я це... скажу тобі, хто ти. Мішка, я на секунду, можна? Коротше, цей ти чув новий анекдот про копа полярника. Коротше, коп полярник допитує ескімоса. Каже, де ти був в ніч з 26 листопада на 4 квітня? Все-все, пробачте, що відволік. Ну круто ж, скажи. Справа в тому, що ніч на північному полюсі йде півроку. Ось в цьому прикол. Тобі череп не жме? Умний такий. Ніч півроку. Ти ще скажи, що день інший півроку. Кажи, хто твій напарник, батанюга. Чотири хвилини. Ну тільки 4 хвилини. Так, що тут у вас відбувається? Ця дівчина не дозволяє мені увійти в її комп'ютер, щоб встановити необхідні оновлення. Маш, що сталося? Він не полізе в мій комп'ютер і крапка. Маш, але оновлення встановлюють у всіх комп'ютерах відділку. Дякую за розуміння. А мені це все по барабану. Мій комп'ютер – це мій комп'ютер. І копатися в ньому – це те саме, що копатися в моїх особистих речах. Послухайте, я встановлю оновлення і все. Ні в яких особистих речах я копатися не буду. Не хочу і нащо воно мені. Маш, давай. Там просто в закладках посилання на таємні розпродажі. Якщо вони зникнуть, я цього не переживу. Добре, довірся мені і все буде круто. Сідай. Гаразд, у вас є 5 хвилин. Дякую, вистачить і 3. Фух, я не заздрю вашому хлопцю. О, ні. А що це він зараз сказав? Чувак, біжи. А що ти сказав, а? Він не хотів. А ну-ка, повтори. Він не знав. Це хто тут стара діва? Я такого не говорив. Але ти подумав? Маш, дивися, які знижки в аутлеті. 85% мені смс-ка прийшла, подивись. А ну-ка, тікай. Це повний MS-DOS. Вона тобі зараз перезавантаження зробить. Ну ти брехло. Там може бути в спамі просто, якщо... Не хвилюйся, Толік. За крадіжку цибулі тебе ніхто не посадить. Наступного дня вийдеш на волю. Що? Але там було 3 кілограми. Ну ти що? А хіба цього не вистачить для в'язниці? Я не поняв. Ти що, до в'язниці хочеш? Ну мені вже просто 25 років. Мій батько, 2 брати і дядя Коля вже сиділи в цьому віці. Це буде ганьба, якщо я не зможу. Всі будуть сміятися. Ого, співчуваю. Ну будьте ви людьми, ну посадіть мене, ну йолки-палки. Толік, ми б з радістю, але не можемо. Розумієш, якби ти вкрав більш коштовну річ, то... Що? Яку? Ви тільки скажіть, я же любе. Ні, ми тобі не скажемо, що красти. Може машину? О, вкради тачку. Так, але в мене і посвідчення водійського немає. Може щось інше, а то я розіб'юсь нафіг. Я би і побив когось, але я і битись не вмію. О, а давай повісимо на нього глухаря і кинемо за ґрати. Так, так, це буде дуже круто. Ти взагалі думаєш, що ти кажеш, Міша? Я намагаюсь допомогти людині. Чорт, ну чому так важко потрапити за ґрати? Тому що в'язницю треба заслужити. Допай давай. Значиться так. Ось це шматок яблучного пирога. А в мене на нього капець, яка супер-мега-пупер алергія. Та ми зрозуміли. Але не ми складали розклад. Ви прийшли останніми, тож вам чергувати на травневі свята. Що не ясно? Ви що, бляха, не розумієте? Я зараз тут померти можу, значиться так. Або ми міняємось, або я кусаю цей пиріг і вмираю просто ось тутечки. Угу. Діма, послухай, розклад складали ще 2 місяці тому. Ну все, ви догралися. Моя смерть на вашій совісті. Окей. Здається, мене вперше шантажують яблучним пирогом. Цікаво, а в нього алергія на тісто чи на яблука? Може, на цукрову пудру? Не можна. Я вмираю. Я відчуваю яд. Мене зараз роздує. Рознесе на весь відділок, і вам наведеться мене проштрикнути чим-небудь, аби винести через двері до швидкої. О! Ну, тоді ми
Підемо. На випадок, якщо ти вибухнеш. Кави. Із задоволенням. Алло, мене тут роздуває, між іншим. Діма, ти не міг придумати щонебудь нормальне? Нормально. Щоб у холодильнику та й взяв. От краще той холодильник впав би тобі на голову. Тоді б ми точно не чергували на свята. Ой, блін, щось мені погано. А в тебе дійсно алергія на яблучний пиріг? Ні, в мене алергія на несвіже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Дімочка, зачекай, не вибухай, будь ласка. Слухайте, він дійсно вибухає. Перевдягаємось і йдемо бахнемо віскарка. Агась. Якісь там хінкалі поїмо. Агась. Ткаченко, Мілєвський. Ви зловили того кишенькового злодія? Пан капітан, ну він дуже швидко бігає. Так що, не догнали чи що? Пане капітан, Міша не спринтер. Швидкий старт – це не його фішка. Так, а якщо це не моя фішка, то це не моя фішка. Ну, хоч його опізнаєте. Пане капітан, Міша не фізіономіст. Це не його фішка. Так, а якщо це не моя фішка, то це не моя фішка. Я ж казав, що якби нам можна було стріляти по ногах, то ми б ловили набагато більше злочинців. Міша, заткнися! Стріляти йому треба. Ти забув, як на екзамені по стрільбі ти в двері попав? Ну так, то ж було в тирі, там мішень нерухома. Пане капітан, нерухома ціль – це не його фішка. Коли це не його фішка? Це не його фішка. Не можеш мені голову. Міша, що твоя фішка? Ну, моя фішка – це… О, ти круто готуєш олів'є. При чому тут олів'є? Яке олів'є? Ви що, здіваєте чи що? При чому тут олів'є? Як нам олів'є допоможе боротися з злочинністю? Як? Дуже просто. Міша на свій день народження нейтралізував цілу компанію завдяки олів'є. Угу. Значить, виходить, банда злочинців, наркоторговців, насильників святкують Новий рік, замовляють олів'є, і тоді нам Міша пригодиться, так, да? Ідіоти. Чуєш? Я знадоблюсь капітану. А головне, графік роботи дуже крутий. О, скажи. А. Машко, а ти вирішила непомітно влитися в банду готів? Ні. Я сьогодні зустрічаюсь зі своїм першим коханням. Ще з часів університету Ігор був фанатом Мерліна Менсона. І я хочу показати йому, що я нічого не забула. І між нами досі дуже багато спільного. Heavy metal! Круто. А коли ви в останній раз бачились? Ну, років 8 тому. А що? Ну, я просто подумала, що за цей час, можливо, він міг стати фанатом Олега Винника. Ти не знаєш фанатів Мерліна Менсона. Якщо вони вже стають фанатами цього божевільного, залишаються ними назавжди. А ким він зараз працює? Ну, він займає якусь керівну посаду у Мін'юсті. Трохи менше макіяжу? Було б непогано. Добре, змию все. Але він не може бути фанатом Винника. Максимум Потапа. Як скажеш? Sí.